Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Церегрецька. Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Як ми обіцяли, ми продовжимо говорити про актуальні і найголовніші теми. У нас у студії вже є наступний гість – це політичний аналітик Андрій Сухарина. Доброго ранку, пане Андрію. Ну, власне, розпочато процес оновлення ЦВК. Списки президент вже передав спікеру Верховної Ради Парубію. Власне, давайте подивимося сам момент цієї передачі і коментарів, після чого вже будемо обговорювати. Нарешті всі фракції, які відповідають таким критеріям, бо для мене було дуже важливо, щоб ми мали повністю оновлений склад Центральної виборчої комісії. І ті фракції, які внесли кандидатури, які відповідають цим критеріям, я їх включив до складу подання. Важливо, що я мав можливість поспілкуватися із неурядовими організаціями, громадськими організаціями, які також підтримують якнайскорше оновлення складу Центральної виборчої комісії. І впевнений в тому, що ми спільно несемо відповідальність за якісне проведення і президентських, і парламентських виборів. І тому висловлюю надію, що після проведення необхідних процедур, спецперевірок, які має там здійснити парламент, перевірки декларацій, парламент буде здатний якнайшвидше винести це питання на голосування і допомогти сформувати новий склад Центральної виборчої комісії. Я вважаю дуже позитивним, що ви вносите подання, як це передбачено законом, і хочу вам сказати, що я невідкладно дам доручення, щоб кандидатів в члени ЦВК дали на спецперевірку. Нагадаю, по законодавству вона триває до 15 днів. Це той термін, яким ми встигаємо до лютого, до початку нової сесії, щоб спецперевірка змогла бути проведена. І також дам доручення комітету невідкладно розглянути, щоб ми вже в лютому змогли вийти на позитивне рішення, оновити ЦВК, що буде важливим сигналом і для суспільства, і для наших закордонних партнерів. Ну, власне, ми почули про те, як відбулася передача цих списків. Якщо коротко, то президент виокремив певні кандидатури, власне, які передав пану Парубію, і після чого ці кандидатури мають пройти оту таку відому спеціальну перевірку. Хочеться поговорити про самі кандидатури. Ви, напевно, бачили цей список, і варто зауважити, там можна, звичайно, поіменно перераховувати, але в цьому немає потреби, тому що загалом можна обмежитися фразою, що там дуже багато представників від блоку Петра Порошенка. Ну от, власне, ваші враження. Що ви взагалі думаєте про цей список? Дивіться, по-перше, цей список, він ще не є офіційний, він поки що оприлюднений, і говорити про 100% точність ми не можемо, але, скоріше за все, це дійсний список. Те, що там багато представників фракції «Солідарність», це зрозуміло. Внесення подання на членів ЦВК – це є прерогатива президента, і хоч в законі прописано, що він вносить, враховуючи думку всіх парламентських фракцій, це, власне, його відповідальність подати цей список, як він його бачить, і вже парламент має за нього голосувати. Говорячи про самі кандидатури, то тут зрозуміло, що не всі ці люди є публічними в високому ступені, хоча вони й такими не всі з них мають бути, тому що це, по суті, посади держслужбовців, це не є посади в Кабінеті міністрів, це не є депутати Верховної Ради. Тобто це мають бути професіонали своєї справи, і не обов'язково, що вони мають бути публічні. Там з відомих кандидатур буквально кілька. Пане Андрію, як ви вважаєте, от взагалі така більшість від будь-якої партії, ну неважливо, якщо будь-яку взяти довільно, нехай, припустимо, це буде радикальна партія, це якось змінить? Якби от сталося так, що більшість цих представників була з числа там від радикальної партії, це би якось вплинуло на що-небудь? Якщо ми говоримо де юре, з моменту того, як ці люди стають членами ЦВК, вони мають втрачати будь-який зв'язок з цією партією. Тобто партія не може, чи парламентська фракція, не може давати їм жодних вказівок, не може їм казати, як голосувати за те чи інше рішення ЦВК, як вести свою роботу. Але чи так це дійсно може відбутися в реальності? Зрозуміло, що в реальності можуть бути якісь закулісні домовленості, зокрема стосовно майбутнього голосування за голову Центральної виборчої комісії, який вже буде вибиратися серед членів цього колегіального органу, власне, самими членами ЦВК.
ЦВК. І тут дуже би хотілося, щоб все було згідно з законом і щоб ці всі люди відповідали, власне, цим стандартам незалежності. Звісно, є певна загроза, тому що з цих кандидатур, які подані, здається, 6 подані фракції «Солідарність» і 4, здається, від «Народного фронту», тобто більше все-таки в руках тих парламентської коаліції. Але я думаю, що, в принципі, це не має стати суттєвою перешкодою для роботи ЦВК, якщо банально основних тез закону будуть дотримуватися члени, це не має бути проблемою. От як ви вважаєте, ви самі навіть зазначили, що це ще не є офіційний список, але швидше за все, що таким він і буде. Є якась вірогідність, можливість того, що він буде змінений кардинально, на вашу думку? Я не думаю, що кардинально, але можуть бути перетурбації. Чому? Тому що оскільки більша частина з цих кандидатур вони не є відомі широко, цілком можливо, що під час цієї спецперевірки чи після того, як почнеться обговорення цих кандидатур, може знайтись або компромат на певних осіб, або якісь речі, які не будуть задовільняти більшість в парламенті, яка за них не буде готова голосувати. І зазвичай в таких випадках нічого аж кардинально страшного немає, тобто президент може оперативно довнести подання і збільшити кількість цього подання, або замінити членів в цьому поданні, і відповідно він може бути змінений. Але я думаю, якщо зараз вже вийшли на цей список, скоріш за все, цей компромісний список, за який готові будуть проголосувати. Звісно, є інша загроза, що склад ЦВК може оновитися лише частково, тому що голосування за кожного буде поіменним, повинно бути поіменним. Відповідно, не факт, що в такій напруженій ситуації в парламенті вони проголосують за всіх 13 осіб з цього списку. Я вас зрозуміла. Зараз ще хочу перейти до теми, встигнути її принаймні обговорити, тому що часу обмаль. Це стосовно власне рейтингів, які зараз пророкують, опитування, які проводяться от нашим політикам, партіям, зокрема, оскільки вибори вже зовсім скоро, в принципі, як це не хочеться цього визнавати. І, зокрема, фонд демократичні ініціативи Ілька Кучерєва, він проводить там з певною періодичністю опитування. І, власне, одне з останніх, яке оприлюднено було 23 січня, говорить про те, що я не буду перевантажувати там вуха наших слухачів, глядачів перерахуванням відсотків, але така загальна тенденція, те, що лідером є Батьківщина, якщо з партій, або Юлія Володимирівна, якщо мова йде про пост президента. І далі ББП, відповідно, Петро Порошенко, і вже далі розташовується достатньо звична для нас картина. Це Гриценко, Рабінович, Ляшко, Бойко, Садовий – це президенти, і партії – це після солідарності Петра Порошенка йде «За життя», громадянська позиція, Самопоміч, опозиційний блок, Олег Ляшко зі своєю радикальною партією, Слуга народу і Свобода. Ну от, власне, хочеться отримати там ваш коментар більш такий широкий. Зрозуміло, що поки що всі ці рейтинги, вони є дуже умовними, оскільки гаряча така фаза виборчої кампанії ще не наступила, він може дуже швидко змінюватися. І ці рейтинги, в залежності від певних подій, вони також будуть змінюватися. Але тенденція зрозуміла. Те, що, зокрема, в погоні за президентським кріслом зараз кандидатури, які оглядають, це Юлія Тимошенко і Петро Порошенко. Відповідно, буде йти основне протистояння навколо цих двох політиків. Чи зможе вклинитись хтось третій? Тут суперечливе питання, тому що стабільно високим є запит на нові обличчя, але ніхто не знає, хто може стати цим новим обличчям, хто може перетягнути суттєву кількість голосів. Був варіант, коли у багатьох опитуваннях був Святослав Вакарчук. Це, зокрема, додавало
не додавало. Він забирав певну частину голосів одного кандидата, мова йде про Юлію Тимошенко, і, власне, тоді Петро Порошенко був першим в рейтингах. Якщо Вакарчука немає в рейтингах, тоді Юлія Тимошенко є перша у рейтингу. Відповідно, суттєвих змін не відбувається, просто в залежності від того, який подамо список для вибору і для опитування, від того певною мірою залежать і результати цього опитування. Тому зрозуміло, що методологія грає завжди дуже велику роль у будь-якому опитуванні. Методологія – це все зрозуміло, але, зокрема, от дуже цікавий факт зазначила Ірина Бекешкіна, власне, коли під час презентації, так розумію, цього опитування, вона сказала, що вперше чекати на таку сенсацію насправді доводиться, є вірогідність тієї темної лошадки, про яку всі говорять, тому що респонденти відповідали, якщо я не помиляюся, майже 16% опитуваних, вони сказали про те, що, власне, принаймні можуть проголосувати за когось, хто не є у списках. Правильно я розумію? Так. А насправді перед кожними виборами ми можемо чекати на нову кандидатуру. Можна, далеко не ходячи, згадати вибори 2014 року, вибори президента, коли до революції розглядалися 3 кандидатури від на той час опозиції. Це був Яценюк, Кличко і Тягнебок. І вони моделювалися ситуації першого туру, другого туру. Але врешті-решт президентом став Порошенко, який довгий час взагалі не сприймався як кандидат до революції, принаймні. Також і така ймовірність завжди існує. Це і вибори в інших країнах це демонструють, коли в Франції став президентом Макрон, про якого не говорили як про кандидата за тривалий час до виборів. А в Штатах став Трамп, який також появився фактично в політиці ні звідки. І в Україні також ця ситуація можлива. Але немає поки що розуміння, хто би міг стати оцією темною конячкою. Так, висували багато припущень, і про Зеленського висувається зараз, і про Вакарчука. Але не виключаючи таку ймовірність, поки що не зрозуміло, хто не може стати. Але знову ж таки, у цьому опитуванні, яке було оприлюднено, там взагалі не враховувався ані Вакарчук, ані Зеленський. Тобто, я думаю, якби людей питали, задавали стосовно цих кандидатур запитання, то також би рейтинг дещо змінився. Зокрема, Звісно. Вплинуло би і на Юлію Володимирівну, і на самого Порошенка. Звісно, тому в залежності, чому ми говоримо про такий абстрактний характер таких рейтингів. Тому що поки ми не знаємо кінцеву кількість кандидатур, які підуть на вибори, усі опитування вони будуть великою мірою абстрактними. Інша справа, коли ми запитуємо про рівні довіри. Тобто, коли ми говоримо про рівень довіри, чи ви довіряєте певному політику від шкали зовсім не довіряю до зовсім довіряю, тут ми бачимо те, що можемо поглянути, який резерв певного політика, скільки голосів він може собі дістати своєю агітаційною кампанією. І тут дуже печальна ситуація в тому плані, що жоден з чинних політиків, які я наведу, він не має позитивного балансу довіри. В них є всі в мінусі, починаючи від мінус 5, це такі найкращі показники, закінчуючи мінус 70% і далі. Тобто проблема в тому, що цей баланс довіри-недовіри, він суттєво, він надзвичайно опущений вниз. Як ви вважаєте, ця теза про те, що насправді швидше за все, я все частіше і частіше це чую, що швидше за все буде президентом знову Порошенко, оскільки люди, які приходять голосувати, якщо раніше могли, в принципі, не ходити на вибори, в нас з цим була проблема, то зараз наступна проблема, в нас нема з кого обирати. Тобто постійно люди розводять руками і кажуть, а кого обирати? Всі не подобаються, рівень довіри дуже низький, і кінець кінцем вийде, нехай буде так, як є. Юлію Володимировну, напевно, підтримувати, це вже такий, я не знаю, нонсенс. Власне, оця мотивація дуже поширена серед великої кількості виборців, які не хочуть голосувати за Тимошенко, які не хочуть голосувати за Порошенка, але він сприймається як певне менше зло
протистоянні цих двох кандидатур. І ці люди би раді були проголосувати за когось третього, і хто їм більше подобається. Можливо, навіть хтось з чинних політиків їм подобається більше, але проблема в тому, що всі ці кандидати сприймаються як завідомо непрохідні. І відповідно тут вступає в дію раціональний виборець, навіщо я буду витрачати свій голос, його втрачу на кандидата, який так не має шансів. Краще я віддам свій голос на кандидата, який має шанси, і принаймні отримую хоч менші, але дивіденди з цього. Відповідно, це зрозуміла ситуація. І поки не буде медійно чи іншим чином розкручена якась третя кандидатура, ми будемо спостерігати цю ситуацію. І, власне, от Порошенко матиме всі шанси виграти наступні вибори. Знову ж таки, у світлі того, що зараз оця от передвиборча тяганина, я би навіть так її назвала, вона все більш активну фазу переходить. На вашу думку, чого чекати? Чи є якісь, я не знаю, моменти, яких варто боятися, наприклад? Ну, тобто в політиці все більш-менш зрозуміло, як себе поводять той самий Порошенко, тобто вже намагається набирати оберти. Чого чекати? Є якісь такі чинники от визначні? Коли ми говоримо про прогнозування, що буде у 2018 і 2019 роках, тут найбільшою загрозою завжди називають зростання популізму, і другою загрозою називають великою мірою зростання цього політичної напруги. Це спостерігалося, це, мабуть, свого піку знайшло у 2004 році, коли Україну ділили майже по Дніпру, коли були одні за Ющенка, інші за Януковича. Зараз цей територіальний фактор чху-чху не працює, тому що якщо глянути на рейтинги партії «Солідарність», вони приблизно однакові по всій Україні за винятком півдня. Глянути на рейтинги партії «Батьківщина», вони приблизно однакові. За критерієм мови вони також не працюють. Тобто кілька факторів оцих таких розбіжностей фактично в суспільстві знято. Але напруги є багато, і ця напруга може... І вибори це зрозуміло, що це буде напруга, і це завжди протистояння між своїми і чужими. Але дуже важливо, щоб ці вибори країну не поділили ще більше по будь-якому критерії. Тому що, власне, сьогодні у таких умовах нам країну, як правильно виражалося, потрібно зшивати, а не роз'єднувати. І от, власне, ці фактори, про які найбільше опасаються. А, це зростання популізму, Б, це зростання цієї політичної напруги і війни, мабуть, всіх проти всіх. Ще буквально хвилинка в нас лишається. Хочу запитати стосовно східних областей України, тому що ситуація надскладна, і також я бачила опитування, які проводилися, і звісно, що там більшість за опозиційний блок, але також говорять про те, що вже не є такою одностайною думка. Тобто відсоток тих, які не підтримують опозиційний блок, він уже вищий. Тобто що нам чекати від східної частини країни? Власне, коли я говорю про те, що територіальне протистояння знято, воно знято фактично для всіх партій. Є виняток лише залишки партії регіонів, тобто опозиційний блок, який має свій електорат виключно у східній Україні на півдні, і фактично партія «За життя», яка також базується на півдні переважно, на сході. Стосовно інших партій такого територіального протистояння немає. Фактично, в чому проблема, що ці політичні сили, які прийшли на заміну партії регіонів, вони не виходять з цих базових регіонів, базових макрорегіонів, які були основою для партії регіонів. І тут важливо, щоб або вони стали нормальною наразі опозицією, яка матиме більш-менш підтримку по всій Україні, або, власне, якось трансформувалися і на їхню зміну прийшли більш загальнонаціональні політичні сили. І тут, стосовно східної України, так, монополія партії регіонів знята, там є різні партії, які можуть набрати достатньо велику кількість голосів, але ситуація, звісно, що там буде трохи відрізнятися. Проте це вже не настільки критичний фактор, як був у 2004-му, як був навіть у 2010 роках. Тобто це вже на порядок нижче небезпека, як на мене. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую. Це все, про що ми встигли поговорити з політичним аналітиком Андрієм Сухариною. Зараз ми перериваємося знову, після чого Софія Абляєва розповідає про останні новини, і ми повертаємося у студію, продовжуємо говорити про цікаве та головне. Дочекайтеся.